дешевих кавунів та помідорів більше не буде. Цьогорічний урожай змило водою. Чи готові до додаткових витрат та чи будете закупляти закордонні продукти? На жаль, зарплатня не дозволяє на додаткові витрати. Я думаю, що буде зменшуватися вживання, а також місцеві. Вони теж смачні. Кавунів буде, буду вживати менше, а помидори буду місцеві. Вони смачні. Так, готова. В принципі, вибору в нас іншого немає. Мусимо закупляти, мусимо адаптовуватися. І аби були всі живі і здорові, як то кажуть, а це все буде ок. Я взагалі кавуни не буду купляти. Так, а на того, що Херсон у нас тепер, звісно, проблемка, це дуже страшно. Я думаю, що наших кавунів українських не буде. Тому що і Донбас, жаркі міста, і Херсон. Так що будемо чекати, це буде добре. А щодо помідорів херсонських? Я думаю, там теж їх не буде. Я зараз не можу відповісти на це питання. Навряд чи ми будемо споживати кавуни та помідори зараз. Ми без них якось переживемо, або з людьми було все добре. Ні, я підтримую українського виробника. Я готова платити більше, але українське. Чекаємо херсонських кавунів в найближчому майбутньому. Я думаю, що, мабуть, ні. Я не буду закупляти за кордоном продуктів, тому що як не є, ми на Україні, і ми повинні дотримуватись якихось українських, я не знаю, своїх, свого, просто свого. Будемо закордонні продукти купляти. Де? Чому? Бо ми любимо кавунчики. Да. Да, будемо, ну що робити? Будемо надіятися, що до нас повернуться наші державні продукти. Так, готові. Це зараз нормально, що все дорожчає. Якщо воно є, це вже добре. Гроші ми знайдемо. Наприклад, того року вже були дорогі, то я не купляв цього року. Думаю, що теж поки що не буду. Дешевих кавунів та помідорів більше не буде. Цьогорічний урожай просто змило. Чи готовий до додаткових витрат та чи будете закупляти закордонні продукти? Напевно, так. Я люблю фрукти, овочі, це ж вітаміни все ж таки. Тому, які б гроші не були, все одно треба покупати.